Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич та Влад Сукальський. Кажуть, талановиті люди талановиті у всьому. І наш наступний гість має широкий спектр діяльності. Сергій Доновий займається живописом у стилі модерн, скульптурою з пап'є-маше і навіть іконописом. Сьогодні поговоримо більше про його діяльність як художника. Доброго ранку, Сергію. Доброго ранку. Доброго ранку, Сергій. Знаєш, от хочу тебе запитати, а як даму звати? От прекрасно. Це якась відома акторка. Класно, окей. Сергію, наскільки мені відомо, ти не маєш художньої освіти, так, але тим не менш ти малюєш досить такі професійні картини, це не заважає тобі. І де ти, власне, навчився малюванню? У мене чому виникає це запитання? Тому що зранку я іноді можу навіть стрілки нерівно намалювати, а тут... Мирослава отак хоче тебе запитати, чи можеш ти приїжджати до неї додому і малювати її стрілки? Знаєш, треба подумати. Отож, яким чином це тобі вдається? Хто навчив тебе малюванню? Був якийсь наставник, гуру? Мама малювала, і, в принципі, я на наступний день після народження почав малювати, і от досі не можу зупинитися. Тобто, наступний день після народження? Ну, це образно. Це можна назвати і фактом, що це вроджений талант, це не є щось набуте. Ну, можливо, не знаю. Загалом, перший мій малюнок десь в рочок зроблений, він зберігся. І що ти намалював? Ну, там якісь такі каракулі, але підписано. Це ти чорний квадрат малював? Ні, чорний квадрат. Це не ти отримав мільйон євро, ні? Ні. Сергію, ти малюєш у стилі модерн для людей далеких від художництва, від живопису. Розкажи більше про цей напрямок і яким чином він виливається в картини. Насправді я поняття не маю нічого про напрямки і стилі, бо дати визначення – це себе обмежити і загнати в певні рамки. Тим не менш, я знаю, що ти пробував себе у різних стилях. Пробував. Мені імпонує, люблю символізм. Завдяки тому, що його можна дуже неоднозначно трактувати. От. Ну і, в принципі, от оця от робота. Так, розкажи більше. Я знаю, що у Фейсбуку є пояснення цієї картини, твоє бачення, тому що для кожного це по-різному, напевно. Не зовсім пояснення конкретно картини, бо взяти і повністю все пояснити – це занадто просто. Кожен собі має можливість додумати сам. Але загалом зображений якийсь один уявний світ, не існуючий, придуманий мною. Так, але, тим не менше, фрагмент цього світу ми можемо спостерігати. От, поняття уявних світів вперше в науку ввів такий фізик, як Роберт Ашкеназій. От, і на честь нього ці світи назвали світами Ашкеназі. Так, щоб було зрозуміліше, світ Гаррі Поттера, Зоряні війни, всі релігії – це все приклади уявних світів. От, і, тобто, чим більше людей підпитує, підживлює якусь ілюзію, тим більш реальною у нас стає. А ти її ще не продавав? Ще... Я, до речі, запитував, так, от Сергія, кажу, скільки буде вартувати ось ця картина? А він каже, простіше купити машину. Навіть так. У мене нема сильного бажання продавати картини. Так, що ти не хочеш віддавати, відривати від душі, так би мовити. Це просто, розумієш, це згадка, оце пляж в Одесі. От Сергій любив дивитися Мікі Маус, з дідусями їздив у млин, от борошно мовив. Тобто кожен елемент, що означає Пізанська вежа. Ти була в Римі, чоловік був біля Пізанської вежі. З дідусем червоний млин – це Молін Руш в Парижі. Клас! Ви далеко їздили молодити. Тож, Сергію, знаю, що на початку року ти мав виставку, яку назвав «Найкраща виставка картин», так досить гучно, голосно. А зовсім нещодавно до нас була художниця Христина Боднарук, вона навпаки говорила досить таки скромно про свою творчість. На твою думку, ось такі гучні заголовки, гучні презентації себе, вони навпаки допомагають художнику себе проявити? Чи, можливо, навпаки, якось в іншу сторону дає напрямок? Христина, ну почну з Христини. Христина – дівчинка, а дівчатам властива скромність. Ага. От, так, тут все нормально. От, а хороші і чемні хлопчики подобаються тільки пристарілим тьоткам. Таке бачення, окей. Так, на рахунок виставки. Назвав її так, тому що на той момент це була єдина виставка, в принципі, не лишається єдиною. Відповідно, раз вона єдина, значить вона не краща, бо я не маю ще можливості порівняти з іншою. Як тільки зроблю якусь іншу виставку, вона вже буде ще краще. Тобто це логічно. Я свій зміст вкладав. Скільки було картин на цій виставці? Скільки в тебе? Чи всі ти презентував? Ні, не всі не помістились.
Uh-huh. А скільки в тебе взагалі є доробків? Що вони стоять скільки вдома? Скільки машин манів має приїхати тебе вдома, щоб все загрузити? Ну, манів, дай Бог, колись може приїде ман. Дома стоїть десь біля 70 картин. А загалом, то, що є сфотографовано, і я закидаю в архів, бо дуже багато я подарував колись. Угу. Багато дівчат було, треба кожні подарувати. Десь біля 200. Ага. Ми, до речі, з тобою ще спілкувалися перед ефіром, і я ж кажу до Сергія, кажу, як пощастило твоїй сім'ї, як вдома пишаються тобою, ніц не треба купляти, от твого в садочок поставив, твого так гарно в садочку виглядає. Декорації вже все. Так, в хаті все в картинах. До речі, от в Європі стався такий випадок, що на кухні от хотіла жінка продати ікону, а потім виявилося, що ікона коштує дуже багато грошей. Так само колись будуть і ці картини вартувати. От хтось подивиться ефір «Файного ранку», побачить цю картину, побачить от Сергій в ефірі. От, і за а яким грошей. Чином ти даєш оцінку своїм картинам, оцінку в такому грошовому еквіваленті? Тяжко сказати, яку оцінку. Це все більше йде якась емоційна прив'язка. Ага. А от оскільки... Ну, тобто, якщо йде конкретно... Я вибачаю, що я перебив. Так, нічого страшного було. Якщо йде якась конкретна розмова про конкретну роботу з замовником, то там простіше. Там від формату, від складності, від деталізації. Угу. От. А якщо щось таке від душі, за власним бажанням, за власними фантазіями? Так, ну, цю я, наприклад, почав її минулого року, і я досі її ще не завершив. Тобто, це промальоване там, відсотків на 95, угу. Тут мавпочка має бути на плечі. Угу. От, угу. Але... А що це за актриса? Я не пам'ятаю, чесно. Вона ще не писала? Ще не писала? Претензій не було. А до речі, стосовно претензій, чи є якась критика на твою адресу? В художників є хейтери? Люди, які там якимось чином критикуються, як ти ставишся до... Та хейтери є всюди, напевно. Що і навіть якщо... Може, не дуже добре. Ну, загалом, зайти в спілку художників тернопільську, там хейтер на хейтері так, сидить. Тому ага. Що половина їхніх колег вже мертві, ті, що живі, досі бісяться на рахунок того, що хтось там в 90-якомусь році зробив кращий каталог, бо спонсори з Канади там більше грошей дали. Вже стільки часу пройшло, а люди все рівно це переварюють один одного якось. Ну, таке. От. А так, щоб мене конкретно хтось критикував, то нема. Покритикуйте, будь ласка, хоч хтось. Бо одні позитивні речі, воно якось... А от скажи, от ця картина в тебе є найбільша? От вважається найбільшою? Ні, чи... от такого формату, раз, два, три, десь біля є на цілу стіну. От, у нас є телефонний дзвінок зараз в студію. Доброго ранку, представтеся, як вас звати і яке у вас питання? Мені здається, вже покинули. Так, якісь проблеми з зв'язком. Okay, зараз можливо перетелефонують. А от скажи, скільки часу в тебе зайняло, щоб намалювати саме ось цю картину? Ми присвячуємо їй дуже багато часу, але от тим не менше. Десь від місяця до двох. А на інші картини? Тобто найменший час, кількість там, годин, можливо, чи днів? Ну, за годину, в принципі, щось невелике можна. Ага, клас. А от ось ця картина, ми про неї... Це з того, з чого я починав. Я починав з пейзажів, з моря. От. Наше чорне? Наше чорне. Чорне. Це 13-й рік. Ага. 13-го року робота. От. І мені стало зрозуміло технічно, як це все робиться, відбувається. Навіть той самий портрет, попри те, що я портрети мені дивиться дуже важко. Якщо Христина казала, що вона там десь до тиждень часу може так, витратити. Ще раз дотелефонувати. Все-таки зв'язок налагодився. Доброго ранку, як вас звати? Добрий ранок. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка. Мене звуть Галина. Я телефоную від свого сина. Хочу передати вітання Сергію від Сашка Грицишина. О, у нас вдома є його п'ять картин. Клас. І, до речі, ми були на його виставці. І хочемо йому побажати гарного дня. І взагалі він дуже гарний художник. Дякуємо. Дякуємо дуже за такі дуже хороші. Приємно і неочікувано. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Бажаємо хорошого та вдалого дня. Сергій, ось бачиш, є позитивні відгуки. Ти просив критику, але все одно позитивні відгуки. Знаю, що свого часу ти вчився малювати на прикладі інших художників, копіював їхні картини, так би мовити. Чи є все-таки ось за весь цей період, певно, сформувалося якесь бачення, якась групка художників, які є для тебе прикладом, еталоном? Є дуже багато, але на сьогоднішній день був такий італійський художник П'єр Манзоні, такий дуже великий жартівник. Його вважають засновником сучасного мистецтва.
От, і колись він так пожартував дуже вдало, він своє лайно розфасував в баночки концерні по 30 грам і виставив це на продаж, підписав м'ярта ді артиста, лайно художника, і знайшлись люди, які це купили. Він продавав це по ціні золота найвищої проби за грам. От, і ті люди, які купили, дуже виграли, тому що ціна на золото, якщо вона там росла, росте дуже поступово, то ціна на лайно художника росла колосально. І останній раз така баночка була продана на аукціоні Сотбіс за 124 тисячі євро. Неймовірно. Комусь так хотілося, так? От, щоб це було в нього вдома. Давай там ще поговоримо про твої інші доробки. От не тільки ти малюєш. Ти ж у нас скульптор. І розкажи, це виглядає дуже, дуже гарно. Як давно ти займаєшся також в цьому напрямку, в цьому сенсі, теж самоучка? Чи... Мені стає цікаво технічний процес, по-перше, як воно робиться. Плюс дуже цікаво, чи я беру себе на слабо, чи я таке зроблю. От, і десь роки три назад я почав, пробував з глини звичайної такої гончарної, в мене нічого не вийшло. От, тоді пап'є-маше вже воно щось трошки краще вийшло, потім купив полімерну глину, яка орієнтована ну, суто на такі речі. І почав поступово ускладнювати. Це дві фігурки, вдома в мене ще є ще одна велика, такий чоловічок стоїть, ще одна менша. І одна вже десь більше року лежить недороблена. А стосовно іконопису, ти так у вільний час цим займаєшся, я читала. Іконопис, так, це таке ніби вже як хобі, виходить, відносно. До іконопису треба мати відповідний настрій. Тобто не можна взяти і просто сісти. Чи негативний якийсь там, наприклад, у тебе настрій, не можна сідати за такі сакральні речі. От, і мені цікаво, з художньої точки зору, там зворотня перспектива. Тобто, якщо по-правильному дивитися, ті речі, які до нас ближче, вони більші відносно тих, що які далі знаходяться. А в іконописі навпаки. Тобто, то, що до нас є ближче, то меншого розміру, і чим далі, тим більшого. Плюс там деформовані такі пропорції витягнуті, руки довгі. А де ти береш ці технічні якісь моменти? В Ютубі чи де, якщо ти вчився цьому сам? Коли я починав, Ютуб, напевно, що не було. Може, і був, але доступ до нього був обмежений. Інтернет в якому році появився? Десь 98-9, напевно. Що це Сергій, скільки тобі років? Мені 34 роки, я гарно зберігся. Класно, то тоді звідки? Часто питають, чи мені 18. Коли. Це непогано. Ні, так, це я дуже навпаки. Тож, власне, звідки тоді ти навчився цьому? Поступово. Це так, як історія про 1000 мавп. Якщо взяти 1000 мавп, кожні дати по друкарській машині, то рано чи пізно вони надрукують щось з Шекспіра. От так само і в мене. Якщо дуже довго малювати, то рано чи пізно щось починає получатися. Ми тобі, Сергій, дуже дякуємо, що ти завітав на студію Фенуранку за те, що ти показав свої доробки. Все виглядає просто супер, класно. Дякую. Хочеться все забрати додому і не повернути. Все-таки я на завершення хочу запитати, хай і дуже банальне запитання, але коли чекати наступної виставки найкращих картин? Чи вже? Зараз я планую один суто комерційний проект, але деталі розголошувати поки що не можу. От, а так в загальному хочу перейти на ще більші формати, там 2 на 3 метри. Мені це наразі цікаво. Класно. От, коли зберу хоча б там 10 картин такого формату, то буду щось готувати. Ну що ж, дякую тобі, дякую за естетичне задоволення. Дякую для вам, наших телеглядачів, за подарунок також окремо дякую. І бажаємо тобі успіху і лише найкращих звершень саме у цьому творчому напрямку. Дякую вам.